44-й сезон Ukrainian Fashion Week, у межах якого українські бренди продемонстрували свої нові осінньо-зимові колекції, завершився. Та спогади про нього ще довго будуть жити у світлинах відео та модних тенденцій, які запропонували нам дизайнери. Нагадаю, за традицією відкрив Ukrainian Fashion Week показ Лілії Пустовіт. Дизайнер продемонструвала свій погляд на одяг жителів гір і знову закохала всіх у клітинку. Запам'ятався він і яскравим завершенням. Вишенькою на торті стало шоу Івана Фролова, який перетворив головний подіум на величезне ліжко. Наступного дня гості вирушили у київський центральний РАКС, де їх чекало фантасмагоричне шоу Джін Крісфілд. О, мистецький арсенал! Всі повернулися під вечір. Колекції Flow the Label і Six цього вартували. Ранній час показу не злякав і шанувальників бренду Артем Клімчук. Вони швидко зайняли свої місця на показі його нової осінньо-зимової колекції. Своєю чергою Климчук їх очікувань не підвів. Поетичну і тонку роботу гості показу оцінили гідно.